Важкого постояння останніх місяців
так і залишився непочутим. Ми не змогли збудити кровопролиття, про українців є ці сьогодні. Зважаючи на це, ми все-таки сподіваємося, що переживши такий важкий період, держава та інші політичні сили будуть більш уважно дослухатися до голосу церкви та релігійних громад України. Це не означає, що церкви мають намалювати політикам дорожню карту дій. Це не наша компетенція. Ми можемо молитися, щоб Господь напомогнув тих, від кого залежить долі мільйонів людей, знайти вихід із складної ситуації. Хочу підкреслити, що під час суспільної кризи і протистояння усі дії організації в Україні були єдині в тому, що треба зупинити наростання конфлікту та не допустити кровопролиття. Ми пережили важливий досвід спільного свідчення перед нашим суспільством про одвічні моральні цінності. І сьогодні представники усіх церков та релігійних організацій єдині в своєму запиті про мир. Те, що ми, члени Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій, є різними за нашими віруваннями, але разом з тим і зберігаємо міжконфесійний мир, могло б стати прикладом для народу і влади України. Ми не просто закликаємо до миру, ми про нього свідчимо власним прикладом. Ми будемо відносити гарячі молитви, аби Господь зберіг нашу Україну. Ми докладемо максимум зусиль для подолання тих складних випробувань, які випали сьогодні на долю нашої батьківщини. Також в рамках нашого засідання ми сьогодні зустрічаємося з Юлією Володимирівною Тимошенко за її проханням. Раді вас вітати, Юлія Володимирівна. Хотів би наголосити, що Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій відкрита до співпраці з всіма суспільно-політичними силами. Тому зустріч з тим чи іншим політиком і представником будь-якої суспільної сили не означає якихось політичних симпатій чи преференцій Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. Сьогодні церква – потужний інститут громадянського суспільства. До нас звернені очі переважної більшості населення України. Ми користуємось найбільшим рівнем довіри суспільства. Саме тому ми зустрічаємося сьогодні з вами, шановна Юлія Володимирівна, і готові заради миру, спокою, стабільності в державі зустрічатися із іншими вивовими особами та силами в Україні. Хотів би сказати відносно регламенту, я пропоную наше засідання сьогодні ще провести в такі два на дві частини розділити. Це перша зустріч з Юлією Володимирівною, а потім друга частина буде пов'язана з прийняттям звернення відносно виборів президента України і розгляд поточних питань. Тому перша частина запросити до слова Юлію Володимирівну. Дуже дякую. Я звертаюся зараз до всіх членів Ради церков, ваші святості, ваше блаженство, владики, шановні панове. Я не мав можливості довгий час вас бачити, з вами зустрічатися, говорити, радитися. І це була велика для мене вправа, тому що завжди ваше слово, ваша підтримка і для України, і для всіх нас завжди були дуже вагомими і дуже дієвими. Я перш за все, враховуючи, що ми перший раз бачилися майже через 2,5 роки, а може навіть і більше, майже вже 3, я хочу уклонитися вам, щиро подякувати за те, що в той час, коли наш народ повстав за справедливість, за свободу, за свою віру в краще майбутнє, проти всього, що не було любов'ю, не було добром, не було чесністю, справедливістю, що ви своєю молитвою, своєю підтримкою, всіми вашими силами і можливостями зробили так, що наш народ переміг, що ви були разом з народом завжди, і що Рада церков, а власне всі українські конфесії, були єдиною силою, молитовною силою, силою добра, які так само були основою для перемоги України, для перемоги українців. Я дивилася за цим зовні. У мене було тільки одне віконце, це п'ятий канал, але я молилася разом з вами, коли ви читали молитви на Майдані. Я плакала разом з вами, коли гинули наші
І я вірила разом з вами, тому що сила вашого слова, сила вашої молитви, сила підтримки Господа для України була просто неймовірна. Я думаю, що така єдність ваша в цій підтримці, вона надає Україні абсолютно особливу силу і буде завжди надавати. Але нам дуже потрібна сьогодні і єдність нашої країни, єдність нашого народу. І я думаю, що ваше слово, ваші поради, ваші дії, вони можуть повернути нас на той шлях, який може принести нам мир, єдність, спокій, цілісність території. Я також хотіла би, користуючись такою унікальною нагодою, яку ви мені надали, і я безмежно вам всім за це дякую, хочу висловити вам слова своєї вдяки за те, що в той час, коли мені потрібна була сильна молитва, сильне ваше слово, звернення до вищих керівників держави, в той час, коли я була за ґратами, ви підтримували всіма силами, ви молилися. У мене як реліквії вдома зберігаються ваші звернення до колишнього президента України з словами підтримки і з проханням звільнення, з проханням взяти навіть на поруки. Я хочу сказати вам, що це завжди буде для мене в житті особливою подією. Тому що проходити через ці випробування можливо було, якщо віриш, якщо молишся, і якщо молитвами тебе підтримують твої рідні, близькі, а коли молитвами підтримують всі конфесії, це, власне кажучи, надає такого натхнення і таких сил пройти всі випробування, що, власне, я дякую вам, що ви це робили. Хвилююсь, тому що згадую одночасно всі ці події, які були в минулому. Але сьогодні вже зовсім нові випробування перед Україною. Сьогодні більшості людей, коли я зустрічаюся з ними, надзвичайно страшно, важко. Вони хочуть допомоги, вони хочуть підтримки, вони хочуть бачити вихід. Я була щаслива, що вчора був круглий стіл, де були присутні всі патріархи наших конфесій, де були присутні всі люди, які продемонстрували єдність всіх церков для нашого народу вчора. Але, на жаль, ситуація загострюється і на кордонах східних, південних України, загострюється і на території Донецької, Луганської області. І ми бачимо, що плани, які зараз стають очевидними в Одеській області, в тому числі плани по Харківській області, Херсонській, Миколаївській, вони є надзвичайно ризикованими для нас. Я хотіла сьогодні сказати вам про те, як я бачу розв'язання цієї ситуації, цієї кризи. І мені важливо було би в тому числі почути і від вас ваше поради, ваше побажання. Тому що як би не відбувалося сьогодні світське політичне життя, всім нам, як людям віруючим, як людям, які вболівають за Україну, потрібна порада. Я переконана, що і інші лідери політичних сил, інші кандидати в президенти звернутися до вас можуть з таким ж проханням, і ви ніколи не відмовите. Тому я хочу просто попросити у вас цієї допомоги. Я бачу, що сьогодні нам потрібна потужна консолідація, щоб ми мали одним голосом говорити з демократичним цивілізованим світом. Ми по своїй лінії, по політичній. Я переконана, що ви маєте свої потужні впливи. І сьогодні Україна мусить відчути суттєву, потужну підтримку всього світу. Так, крок за кроком світ робить зустріч Україні певні дії. У нас введені ж санкції економічні, фінансові. Дуже багато заяв було сильних на підтримку миру в Україні. Але в той же час, сьогодні, як видається, недостатньо таких дій. І ми бачимо, що сьогодні, як і раніше, Україні загрожує. І окупація наших східних кордонів, окупація наших східних областей, і в тому числі залишається велика проблема в Криму.
Ви знаєте, що я до вас приїхала з конкурсу, міжнародного конкурсу української мови імені Троянська. І там маленькі дітки, вони отримували нагороди за знання української мови. Одна дівчинка, якій я вручала нагороду, вона була з Криму, з Севастополя. І дитина вийшла отримувати нагороду за те, що вона добре знає українську мову в Севастополі. І вона почала просто ридати на очах усього залу. І не могла зупинитися. І ми всі її намагалися зупинити, але вона сказала, що, каже, мені і премії, і премії, поверніть нам, українцям, Крим. Тому що, каже, я хочу додому, я хочу бути своєю родиною, своїми близькими, я хочу бути в своєму улюбленому місті, і я вірю в те, що ви, політики, дорослі, люди, українці, зробите все, щоб повернути Україні Крим. Ви знаєте, коли дитина, отримуючи премію за знання української мови, Севастополя плаче і не може зупинитись, мені здається, це великі виклики для всіх нас. Тому що дитячі сльози, вони є великим глибоким горем, яке неможливо сфальшувати. Це дуже щирі почуття. І так сьогодні відчувають себе всі українські діти, які залишили Севастополі або Севастополь покинули, так само, як і покинули Крим. Тому нам сьогодні треба бути особливо сильними. Але треба знати, як бути сильними. Треба відчувати, де той шлях, який може зупинити війну, і зупинити дитячі сльози і горе багатьох родин, а так само і страх багатьох родин в Україні. І тому я звернулася до Верховної Ради і передала проєкт того звернення, який може весь народ можливостями парламенту проголосувати і звернутися до всієї світової спільноти. Те, що сьогодні відбувається, ви знаєте, стосується всіх. І тому той перший крок, який, мені здається, мусять зробити всі, хто може зробити, і в тому числі я звертаюся до Ради Церков, це звернення до цивілізованого світу, до глобального простору, щоб були застосовані ті кроки, які можуть зупинити агресію. Реальні кроки. І щоб застосовані були вони якнаймога швидше, тому що сьогодні гинуть люди, втрачають життя, мирні українці, які нікому нічим не завинили, і які не заслуговують на те, щоб в мирний час втрачати життя таким жорстоким чином. Друге, на що я покладаю величезні надії, це на те, що українська держава зможе запропонувати не представникам Сходу, не політикам зі Сходу, тому що іноді вони не репрезентують Схід, не репрезентують всі думки і бачення. А я хотіла би, щоб ми провели зустріч не помпезну, не таку, знаєте, гучну, а реальну зустріч з тими людьми, які сьогодні не сепаратистів представляють і не терористів, тому що треба розділити народи, які хочуть жити краще, і яким користуються сьогодні як основою для проведення референдумів, заворушень, їх незадоволенням, відділити їх від терористів і сепаратистів і просто з ними провести щиру розмову. Настільки щиру, щоб ми не виходили до них з якимось заздалегідь заготовленими проєктами, а щоб ми від них почули, що вони хочуть бачити в своїй країні, як вони хочуть відчути зміни. А ви знаєте, що такі зміни хочуть відчути всі і в Донецьку, і в Закарпатті, і в Львові, і в Дніпропетровську, немає значення, і в Києві. Але в них особливі сьогодні відчуття, тому що ті політики, на яких вони покладалися дуже багато років, вони зараз, по суті, їх залишили. І їм потрібна нова опора. Вони почувають себе, знаєте, трохи як залишеними без уваги. І без шляху до центральної державної влади. І тому ми зобов'язані зробити це. І я хотіла також послухати, чи є ваша підтримка і ваше благословення такі зустрічі, які би могли приймати участь так само всі представники всіх кіл і релігійних наших громад, і саме вищі керівництва конфесії, і в тому числі громадські організації, їх лідери, представники профспілки, які сьогодні також не мають голосу, і їх ніхто не чує. Я чомусь вірю, що якщо ми можемо укласти акт,
єдності українського народу, причому не між політиками, а між різними частинами народу, між громадянськими представниками, ми зможемо реально зняти ту напругу, на яку сьогодні мріє і хоче покладатися той зовнішній агресор. І не можна дати шансу на це покладатися. Я також, знаючи настрої людей в Україні, тому що я кожен з ними безперервно зустрічаюся, я можу сказати, що сьогодні нашому народові також потрібне якесь єдине слово від всіх, хто може таке єдине слово сказати. Звернення до людей. Що сьогодні ми переживаємо? Де наш шлях? В чому наша надія? Як зміцнитися в цих випробуваннях? Люди розгублені. І я запропонувала парламенту сказати таке єдине слово до людей. Причому проголосувати одноголосно. Не треба включати в такі звернення те, що людей з'єднує. А потрібно сказати все, що може бути консолідуючою основою для такого об'єднання. Я хотіла б, можливо, поділитися своїми тривогами, які я побачила в Одеській області, які я побачила в Донецькій, в Луганській, бо я сама там була зразу після всіх трагічних подій. І можу просто поділитися своїм враженням, що сьогодні зовні намагаються привнести на територію України так званий югославський сценарій. Що це таке? Це коли зовні роблять такі кроки, які між двома частинами або більшими частинами одного народу започатковують повномасштабну громадянську війну. І руками власного народу створюють хаос, протистояння, агресію, а іноді навіть і смерті. І тому я спостерігала за цим в Одесі на свої власні очі. Коли одна колона людей мирна, абсолютно не маючи ніяких агресивних складових, йшла вулицями Одеси і просто тримала плакати за єдність України. Більше нічого. Невідомі люди, 300-400 людей, ззовні, які не мають відношення ні до кого, напали на цих людей, напали жорстоко, вони були озброєні автоматичною зброєю, і в першу хвилину вони поклали трьох людей замертво. Багато людей було поранено. І поки в цій колонії був хаос, розгубленість, страх, і поки люди почали спасатися бігством і піднімати поранених і доставляти їх до тих місць, де можуть надати першу допомогу, в цей час